Ми цю премію видаємо не тільки сумчанам, а вона називається всеукраїнська премія. Тому розглядали 67 подач, 67 книжок. Перечитали ми перед тим, як присвоїти премію. А от на Мачківському зійшлося все наше журі, 100%. Критерії завжди повинні бути одні. Цінність того твору, про який ти говориш. От у Миколи він був, книжка така наповнена чистотою, духовністю, такою великою любов'ю до України, до свого рідного краю.